Спочатку гість Соловйова, а потім київського СІЗО. Поки російські пропагандисти в ефірах малюють велику перемогу, одного з них вже передали Україні. І це не жарт. Вперше з початку Великої війни в українському СІЗО опинилася зірка кремлівських ток-шоу – політексперт Кирил Мовчанов. Той самий, що торік 35 разів світився у ефірах Владимира Соловйова, виправдовуючи агресію РФ та озвучуючи фейки з методички ФСБ. Тепер у Молчанова нова сцена – київське СІЗО. Його затримали в Польщі і передали українським спецслужбам. За даними СБУ, Молчанов – подвійний агент, завербований ФСБ та зовнішньою розвідкою РФ. А у Європі він організовував проросійські акції, закликав зупинити підтримку Україні та, увага, публічно розганяв ідеї терактів через свій телеграм-канал. Також він передавав інформацію про ЗСУ через спеціальні боти, які створила Росія. Ще один цікавий факт. Молчанов був частиною організації «Другая Україна», яку в Росії створив кум Путіна Віктор Медведчук вже після початку повномасштабної війни. Молчанова взяли під варту на 60 діб, тому поки що без ефірів.